Вітаю вас! Робочий тиждень добіг кінця. На календарі п'ятниця, 12 липня. На каналі «Орбіта» інформаційна програма «Час новин». Сьогодні пропоную переглянути такі сюжети. Аби знайти себе у списках виборців, у покровчан залишилося усього лише 3 дні. Реєстр виборців до понеділка працюватиме без вихідних. Донецький окружний адмінсуд відхилив позов партії «Європейська солідарність» стосовно включення до складу ДВК 50-го округу представників їхньої політсили. Мирноградські депутати в ході чергової сесії внесли ряд змін у міський бюджет та кілька соціально важливих програм. У Покровську розпочала роботу перша в Україні муніципальна мотошкола. Урочистому відкриттю передував мотопробіг вулицями міста. Благодійна організація «Адра» допоможе відремонтувати 2 санвузли та замінити вхідні двері у сільській школі на Добропільщині. 6 жовтня у Покровську пройде фестиваль «З країни в Україну». Організатори розповіли, що цікавого очікує на городян та хто може долучитися до проведення заходу. 12 липня православні віряни відзначають День пам'яті найвідданіших учнів Христа – апостолів Петра та Павла. 21 липня українців чекають позачергові вибори до Верховної Ради. І аби кожен виборець мав змогу віддати свій голос за обрану партію та кандидата, Центральна виборча комісія дала 2 тижні на внесення змін до реєстру виборців. Цей термін спливає опівночі 15 липня. Тож, куди звертатися покровчанам? Чи будуть працювати спецдільниці та у яких випадках надається відкріпний талон – у сюжеті моїх колег. Тільки не відкрилися двері Державного реєстру виборців, як Микола Єгорич вже на порозі із документами для зміни місця голосування. Через хворобу він не мав змоги приходити на виборчу дільницю, тож члени ДВК приїздили до нього додому із скринькою. Тепер же чоловік почувається краще і вирішив самостійно 21 липня дістатися до дільниці. Я після інсульту не мог придбатися, і це було давно вже. І так, як мене зареєстрували, так і залишився. Ну, вже я чувствую себе уверенно, тому я, значить, зараз схожу більше, ніж живіє всіх живих. І вирішив задавати проблему избирательної комісії, щоб не ходили з ящиками, значить, вирішив прийти сам на участок. Поспішає внести зміни до реєстру і студентка з Харкова Валерія. У дівчини закінчилася сесія, і вона не хоче пропустити свої перші парламентські вибори. Я зарегистрирована в другом городе, но я считаю, что выборы – это хоть то парламентские, хоть президентские выборы – это наше будущее. И я считаю, что наше новое поколение, молодое, должно более ответственно к этому относиться и не пропускать такие важные события в нашей стране. І аби внести зміни у бажаючих проголосувати 21 липня, залишається зовсім мало часу – всього лише 3 дні. А перший дзвіночок, що вас немає у списках виборців – це відсутність запрошення. Дільничі виборчі комісії вже отримали імені запрошення та попередні списки виборців. Тому вони вже повинні роздавати запрошення виборцям. Якщо виборцям не прийшли запрошення і ніколи не приходили, то їм необхідно до 15 липня звернутися до нашого відділу і внести зміни. Оскільки часу залишається зовсім мало, працювати фахівці реєстру виборців будуть і у вихідні – з 9 ранку до 1 години дня. А у понеділок, 15 липня – останній день прийому заяв, взагалі до останнього виборця. Окрім того, наголошують, на цих виборах спецдільниці будуть працювати лише у лікарнях. Тож військовим та внутрішньопереміщеним особам, аби мати змогу віддати свій голос, терміново потрібно звернутися до реєстру. На прошлих виборах президента військовослужбовці, у них була спеціальна виборча дільниця, і вони голосували на спеціальній виборчій дільниці. На цих виборах це законом не передбачено, тому всі військовослужбовці приходять до нашого відділу, і ми робимо тимчасову зміну місця голосування, як звичайним виборцям. А ще відкріпні талони можуть отримати і ті громадяни, які вже сьогодні знають, що 21 липня будуть відпочивати або перебувати у відрядженні у іншому місті. Якщо виборець знає, що 21 липня в день голосування буде знаходитись в іншому місті, він теж приходить до нашого відділу і ми робимо тимчасову зміну місця голосування туди, де він буде знаходитись в день голосування. Але це стосується тільки наших виборців, які належать до міста Покровськ, Родинське та Шевченко.
Дізнатися, чи є ви у реєстрі, можна і в особистому кабінеті виборця на сайті Центральної виборчої комісії. Або завітавши до Покровського реєстру виборців, який знаходиться за адресою площа Шибанкова, 13, 4 поверх, кабінет 49. Чи зателефонувати за номерами 20297 та 521977. Після скандалу, який стався тиждень тому в окружній виборчій комісії, партія «Європейська солідарність» подала позов до окружного апеляційного суду. Нагадаю, члени ОВК не включили представників цієї політичної сили до складу дільничних комісій через помилки в поданнях. Останні ж наполягають на тому, що частина поданих ними документів кудись просто зникла. На чиєму боці опинилася Феміда? Дізнаєтеся далі. Любов Ганжа, член окружної виборчої комісії по 50-му округу, каже, коли уповноважена особа партії «Європейська солідарність» подавала документи про включення представників політичної сили до складу дільничних виборчих комісій, вона особисто вказала на допущені помилки та повернула документи для виправлення. «Європейська солідарність принесли перше ізначальне подання 3 іюля, коли істекав останній срок подань. Все это было правильно. Но у них очень много было ошибок. Им вернули на исправление этих ошибок. На следующий день, 4 июля, они привезли подання в районе 5 часов вечера. А вже наступного дня, 5 липня, відбулось засідання комісії, на якому пройшло ознайомлення з поданнями від політичних партій, шеребкування та формування ДВК. При вивченні документів від політичної партії «Європейська солідарність» було виявлено, що помилки у поданні так і не виправлено. Видела, что на подании партии и фракции Европейской солидарности нет печати. Она должна была подписана быть руководителем партии этой или его или человеком, который исполняет его полномочия. Этой подписи не было. Была подпись только уполномоченного от партии, доверенности которой мы так и не получили и не видели ее. И на заседание она не была предоставлена. И самое главное, не было печати. Это нарушение статьи 28 закона України про вибори, часть 6. Тож члени ОВК відхилили подання про включення до складу ДВК представників цієї партії. Як наслідок, представники «Європейської солідарності» подали позов до Донецького окружного адміністративного суду. Засідання по справі відбулось напередодні. Около 6 часов началось заседание в Донецком окружном административном суде. Присутствовали председатель комиссии и 2 члена. Нами были поданы оригиналы документов поданий и от фракции, и от партии «Европейская солидарность». Суд после изучения всех материалов и доводов сторон отказал в удовлетворении исковых требований. Позивачі на засіданні суду присутніми не були. У телефонній розмові розповіли, що всі їхні документи були оформлені належним чином, але частина з них кудись зникла. Тому подаватимуть апеляцію. У нас недостатньо документів. Хто їх має шукати? Я їх маю шукати. Якщо лично голова все упакувала в этот, как его, в папку. І ми заїхали в 10 часов вечора, до 2 часов ночі у нас там все перевіряли. Наші юристи пишуть апеляцію. Поки ж, згідно рішення Донецького окружного адміністративного суду, до складу ДВК не потрапляють 226 представників партії «Європейська солідарність». $309 000 на рік – саме стільки мала б сплачувати Мирноградська центральна міська лікарня за земельну ділянку, на якій вона розташована. Напередодні рішенням сесії міської ради медична установа отримала пільгу на сплату такого податку. Які ще питання розглянули місцеві депутати? Дивіться далі. Розпочалася 62-га чергова сесія Мирноградської міської ради вже традиційно з приємного – привітання депутатів з днем народження. Що ж до порядку денного, то депутат міської ради Олександр Бабич виступив з пропозицією розпочати з розгляду такого питання. Учитывая все то, я бы сказал, или даже если сформулировать все те, сейчас модно слово «революции», мы живем уже в процессе этих революций, бог знает сколько, а результата, ощутимого результата для всех нас не особо видно. Так вот, те преобразования, которые произвел Руслан Валерьевич, я бы назвал их революционными преобразованиями в городе, в сознании трудящихся или жителей нашего города. Вот именно за это хотел бы предложить вашему вниманию включение повестку дня вопроса присвоения Руслану Валерьевичу Требушкину почетного звания почетный житель города Мирнограда.
Після короткого обговорення депутати більшістю голосів присвоїли звання почесного громадянина Мирнограда колишньому міському голові Димитрова Русланові Требушкіну. Далі обранці громади перейшли до розгляду запропонованих змін до міського бюджету. На внесення змін до плану зонування території міста Мирноград – 157 тисяч гривень. Фінансування надання матеріальної допомоги учасникам АТО до Дня Незалежності – це додаткові кошти до тих, що передбачені в бюджеті – 32,5 тисяч гривень. В рамках виконання заходів програми «Гідна країна для гідних людей» формування молодіжної платформи додатково за рахунок фінансування з обласного бюджету – 700 тисяч і місцевий бюджет – 119 тисяч. Передбачили також кошти на придбання комп'ютерної техніки, меблів і матеріалів для ремонту та облаштування міських освітніх та виховних закладів. Не забули і про благоустрій міста. На профілювання, відсипання і каткування доріг по вулиці Гагаріна, Парковий, Титова, Копержинської – 500 тисяч гривень. Перевезення опалого листя, прибирання трави на контейнерних стоянках – 400 тисяч гривень. Проведення поточних ремонтів заїзного карману мікрорайон «Східний» – 51 тисяча гривень. Також передбачаються кошти на придбання контейнерів і посипкового матеріалу – 151 тисяча гривень. Усі відповідні зміни внесли і в програму економічного та соціального розвитку міста, повідомила Ірина Сущенко і про погодження на отримання кредиту від міжнародної організації «Нефко». Фінансування проєкту «Комплекс енергоефективних заходів» здійснюється шляхом укладання угоди про грант Міжнародною фінансовою організацією «Нефко». Валюта визначається гранту 165-625 євро. Затвердили депутати і склад комісії з проведення конкурсу на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Мирноградська центральна міська лікарня». Увійшли в комісію по три представники – від міської ради, громадськості та трудового колективу. Від засновників Абрамов, Трифонов, Прокопова, від громадської ради Борисова, Безкровний, Штих, від трудового колективу Забабура, Рибка, Попівненка. З даних переліку 9 осіб необхідно визначити голову комісії конкурсної та секретаря комісії. Головою комісії обрали радника міського голови Тамару Прокопову, секретарем – голову міської організації Товариства Червоного Хреста Інну Борисову. Також депутати затвердили порядок організації у поточному році оздоровлення дітей соціально незахищених категорій. Було конкретизовано вік дітей, які будуть оздоровлюватися. Це діти віком від 7 до 18 років. Також передбачено після оздоровлення дітей, що батьки будуть подавати управлінню заяву про відшкодування коштів та зворотній талон. Загалом у ході 62-ї сесії мирноградські депутати розглянули 19 основних та 10 земельних питань. У Покровську відкрився ще один молодіжний центр у будівлі загальноосвітньої школи номер 4. І головна його відмінність полягає у тому, що у закладі працюватиме перша у місті мотошкола, заняття в якій проводитиме іменитий мотогонщик та тренер Валерій Доценко. На відкритті мотошколи побували мої колеги. Звук роботи кількох десятків моторів змусив покровчан відволіктися від своїх справ. Близько 40 спортсменів проїхались вулицями міста, щоб почути слова вітання з нагоди відкриття першої мотошколи. Валерій Доценко подякував друзям з усієї Донецької області за те, що в цей день розділяють з ним радість. А покровський міський голова розповів, як виникла ідея відкрити в місті таку школу. Когда с этим предложением Вадим Витальевич Карнаух обратился, тогда это казалось немножко странным. Говорит, у нас есть талантливый спортсмен, который растит чемпионов где-то по миру, а у нас в городе мы этим не пользуемся. Після короткого привітання мотоциклісти організованою колоною вирушили до мотошколи. Там уже зібралися гості, які прийшли на знакову для міста подію. Дорослі мотоциклісти відзначали, школа, де викладати буде прославлений тренер Валерій Доценко, і де є обладнання для якісного навчання, це те, що може кардинально перевернути життя покровських дітей. Это показатель всей Украине, что как нужно делать. То есть в Украине, я не думаю, что есть школы, но такого уровня, как я увидел сегодня, наверное, нет. Безусловно, это беспрецедентное событие даже в масштабах Украины. Это очень важно для того, чтобы создать какую-то альтернативу для молодого поколения, чтобы был выбор, чем заниматься. Вот сегодня есть плод, есть результат. И более чем уверен, ну, я думаю, не надо мне ничего говорить, вы видите, насколько для детей это важный момент. И питаю только одну надежду – здесь родятся настоящие чемпионы.
Після урочистого перерізання символічної стрічки гості оглянули територію молодіжного центру. У день відкриття тут з групою дітей був психолог. Наталя Бришко запропонувала гостям помалювати фарбами. І присутня на відкритті керівниця обласного управління у справах сім'ї, молоді та спорту Лілія Золкіна зазначила, цей центр став 108-м в області, але не останнім. І такі центри є в усіх містах та районах, але такий цільовий, як мотокроси, мотоцикли і так далі, це перший такий центр. Але ми дуже раді, тому що співфінансування цього центру 50 на 50 обласний бюджет і місцевий бюджет. Більше 2 мільйонів пішло на цей центр. І зараз такі аналогічні центри за 3 роки тільки з обласного бюджету біля 60 мільйонів виділено на молодіжну інфраструктуру. Валерій Доценко показав гостям територію мотошколи. Тут є місце для теоретичних занять, простори гараж і мийка для мотоциклів, придбано повні різновікові комплекти, екіпіровки для спортсменів і, головне, є мотоцикли. Особлива гордість – професійна техніка для наймолодших. Это самые лучшие для обучения Yamaha Pivin. Только бренд Yamaha делает такие маленькие, слабенькие, низенькие, легенькие мопеды для того, чтобы именно познать вообще двухколесные транспортные средства, так сказать, без педалей. Найменші спортсмени віком від 5 до 6 років показали свою майстерність, за що одразу отримали медалі, а більш досвідчені продемонстрували, що може зробити тренований спортсмен на мотоциклі або велосипеді. Були присутніми на відкритті школи і батько та брат іменитого тренера. Мы все-таки смогли открыть эту секцию, приобрести для начала мотоциклы, новые японские велосипеды, то есть ту базу, на которой можем дальше развивать этот вид спорта. Я думаю, что в этом городе, в Покровске, с этого дня будет мотокросс жить полноценной жизнью. У перший же день бажаючих вчитися в мотошколі було вже кілька десятків. Валерій Доценко зазначив, що це індивідуальний вид спорту, в якому тренер займається з кожним спортсменом окремо. І до того, як дитина поїде на мотоциклі, буде безліч занять із загальнофізичної підготовки та теорії. І відповів на наше питання, навіщо йому, прославленому спортсменові тренеру, це потрібно. Наверное, пришло то время, когда мысли, ну, такие мысли пришли, что нужно и дома посвятить, то есть передать свои знания, умения, опыт, передать тем, у которых есть влечение к двухколесному, ну, то есть к мотоциклам, к скорости, к технике. Валерій Доценко готовий займатися з майбутніми зірками мотоспорту вже з наступного тижня. І він точно знає, бажання і праця, помножені на старанність, дадуть відмінний результат. І в Покровську невдовзі будуть свої юні чемпіони з мотокросу. Це ще не всі новини випуску. Далі розповімо про таке. Благодійна організація «Адра» допоможе з ремонтом сільській школі на Добропільщині. 6 жовтня у Покровську пройде фестиваль «З країни в Україну». Православні віряни відзначають День пам'яті апостолів Петра та Павла. Дитячий фонд ООН «ЮНІСЕФ» та благодійна організація «Адра» спільно з Міністерством науки і освіти України реалізують проєкт «Безпечна та дружня до дитини школа». В його рамках у Добропільському районі в сільському навчальному закладі відремонтують 2 санвузли і замінять вхідні двері. Подробиці дивимось далі. Спільний проект Міністерства науки і освіти України та дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» «Безпечна та дружня до дитини школа» триває вже 3-й рік. Його мета – створити максимально комфортні умови для навчання дітей у школах та забезпечити їх всім необхідним для цього. Програма включає декілька напрямків, у тому числі ремонт шкільних приміщень згідно з національними стандартами безпеки. Для впровадження концепції безпечної школи у Донецькій області обрали 7 навчальних закладів, один з яких – загальноосвітня школа у селі Добропілля. Почастила нашій Добропільській загальноосвітній школі 1-3 ступенів Добропільської районної ради. Райдержадміністрація, відділ освіти, ми намагаємося співпрацювати з благодійними організаціями, запрошуємо до співпраці, ну, саме з метою покращення і створення комфортних умов і безпечних умов для освітнього процесу наших дітей. В рамках проєкту у Добропільській школі відремонтують 2 санвузли та замінять вхідні двері. Зношені каналізаційні мережі не дозволяли дітям та співробітникам школи повноцінно користуватися шкільними туалетами. Тож іноді доводилося навіть ходити до вбиральні на вулицю.
У нас було 2 туалети робити. Це туалет ось на першому поверсі для інклюзивних дітей, тобто для дітей з особливими потребами. І будуть робити вхідні двері для того, щоб відкривалися вони, діти могли на візочках, якщо будуть у нас, не дай Бог, звичайно, будуть заїжджати, щоб було зручно. І туалет був у нас в початковій школі, але він не відповідав вимогам, санітарним вимогам. Тому у нас робить і для початкової школи. Зараз ремонтні роботи тільки почалися. Вже виконано демонтаж приміщень, невдовзі почнуть укладати плитку. Після ремонту у шкільних вбиральнях також з'явиться гаряча вода. Будуть встановлені бойлери та окремі умивальники. Роботи обіцяють закінчити до початку навчального процесу. Тож 1 вересня на учнів Добропільської школи, а їх у закладі 164, чекає приємний сюрприз. Майстер-класи народних ремесел, відкрита бібліотека, активні ігри, кінопоказ, лекції та вечірній рок-концерт. Все це буде у Покровську 6 жовтня. У цей день в нашому місті заплановано проведення фестивалю «З країни в Україну». Організатори запрошують на нього гостей з усієї країни. І сьогодні під час прес-конференції відкрили декілька секретів, пообіцявши, що буде круто. Фестиваль «З країни в Україну» вже 6 років. 73 рази він проходив у 48 містах України. Сьогодні, виступаючи перед журналістами та місцевими активістами, організатори Покровського фестивалю, а це команда Фундації соціальних інновацій та місцеві активісти, зазначили, ми зможемо продемонструвати, що Покровськ – місце гідного життя. Щодо наповнення фестивалю. Головна команда організаторів привозить 70% фестивалю і пропонує нам, як локальній команді, доповнити ще 30%. Наша ідея «Дімфест», вона розповідає про розвиток та можливості вдома у Покровську. Примітно, що всі роки існування фестивалю він завжди проходить в невеличких містах. Проект націлений на відродження маленьких міст, щоб гідно заявити про себе на культурній мапі України. Для цього в рамках Покровського фестивалю «Дімфест» буде створено 1,5 десятка локацій. Кожна представить різний напрямок. На локації кінопоказ буде показана соціальна реклама від «Молодія фестиваль» та показ документального кіно від «Докудейс». Наступна локація – лекторій. Ця локація буде розповідати усім бажаючим про актуальні теми сучасного світу. Фотонапрямок. Сучасне мистецтво розвивається дуже швидко. І в нашому чудовому місті є люди, які можуть продемонструвати свої роботи, які про власне бачення нашого міста. На прес-конференції організатори заявили, ми багато вчимося і вже мислимо інакше. Ми стали іншими, але любимо рідне місто і можемо багато про нього говорити, а ще прагнемо його культурно змінити. Цей проєкт фінансується за підтримки USAID і він покриває 70% всіх витрат. 30% – це наші витрати, котрі ми повинні закрити власною командою. До 6 жовтня, дня проведення фестивалю, залишається 3 місяці. Цей час буде використано, аби гідно на ньому представити наше місто. І команда Фундації соціальних інновацій «З країни в країну» та місцеві активісти будуть раді будь-якій підтримці та допомозі від небайдужих городян. Дванадцятого 12 липня Православна Церква вшановує пам'ять святих першоверховних апостолів Петра і Павла, найвідоміших учнів Христа, які зробили чималий внесок у розповсюдження християнства серед іудеїв та язичників. Тож сьогодні у всіх храмах пройшли урочисті богослужіння. Сьогодні Православна Церква згадує діяння святих апостолів Петра та Павла, їхнє життя, вчинки, а також твердість стояння у вірі. Сьогоднішній день ми з ними прославляємо всіх апостолів, всіх учнів Христових, які були свідчителями життя, учення, страдань Господа нашого Ісуса Христа, проповідниками Євангелія і чиїми трудами і основала Церква Христова і розпространилась по всій нашій землі. Апостол Петро був рибалкою. Коли дізнався про Христа, став його послідовником. Ім'я Петро він отримав при хрещенні, а от апостол Павло до хрещення називався Савл і був гонителем християн. Якось його осліпило яскраве світло, і гучний голос докорив йому у невірі до Бога. Втративши зір, Савл направився до Дамаску, де й познайомився з вченням Христа. Потім прозрів і став його послідовником. Обидва апостоли були присутні при сходженні Святого Духу після Вознесіння Христа – і відправились по світу проповідувати та розповсюджувати християнство. От Господь сьогодні примерами цих святих апостолів показує те, що путь
Богу путь святости, он у всех различный. Потому что человек не может быть одинаковым, не может быть одинаковая святость. И Господь принимает и одно, и другое. Обидва апостоли були страчені за розповсюдження християнського навчання. Завтра, 13 липня, завершується Петрів піст. У Свято-Володимирському храмі з 7 ранку всіх вірян очікують на святкову літургію. На цьому в мене все. Попереду вихідні. Нехай вони пройдуть насиченими та корисними. З вами зустрінуся в понеділок. До побачення.